По-перше, це повна нісенітниця, яку озвучили вчора ввечері. По-друге, слідчі органи ніякі мене не розшукували. Я знаходжусь на місці проживання. В принципі, я повідомив прокуратуру, і вона в курсі справ тих, що я, як тільки краще себе чувствую, я йду до них на допити, на вручення, на все, що в них є. По даній реконструкції там була перевірка. БУ було різного роду, це ще в 18-му році. Об'єкт виконаний, претензій нема і тому подібне. Якщо там якісь є питання до виконавця, то вони були усунуті ще в 18-му році. Тобто на сьогоднішній день я взагалі не розумію, звідки ці матеріали взялися.